30 років відзначає «Мрія». Це найбільший літак не лише в Україні, а й у світі. Лайнер встановив 240 рекордів, які перевершити нікому не вдалося. Сьогодні фактом пощастило поспілкуватися із розробниками та пілотами велетня і зрозуміти, як це – керувати «Мрією». Мрія чи не найбільша українська авіаційна гордість, аби зняти її повністю, нам довелося піднятися на висоту під 3 метри. Якщо б туди запустили людей, їх помістилося б більше 2000. Щоправда, стати пасажиром літака вам навряд чи вдасться. Мрія перевозить лише вантажі. Сьогодні у Мрії день народження. Тут все, як у іменинників. Є і символічні 640 шматків торта, саме стільки тонн важить цей велетень. І численні привітання. Ті, хто пам'ятає Мрію з народження, зовсім розчулені. Мені пощастливилось, починають з першої деталюшечки і кінчає до покраски. Перед історією її створення була і банальна, і вкрай амбіційна водночас. Тривало змагання між космічними програмами СРСР та США. Радянська влада забажала розробити літак, який би підняв у повітря космічний човник «Буран», а також недорого закидав на орбіту вантажі. Це робилось під великим секретом. Ну, а фурор він привез по всьому світу, тому що такого чуда не було, нет. І коли буде, хто його знає. Літак побив 240 світових рекордів. Наприклад, цей гігант любить поїсти. За годину використовує від 15 до 20 тонн пального. Звичайний літак у 9 менше. У нього 18 баків, куди заливають 365 тонн палива. Літак може не сідати 18 годин і летіти без дозаправки 15 тисяч кілометрів. Олександр Галуненко знає, як це бути першою людиною, якій довірили штурвал унікального літака. Кабіна пілота вон там, вон лестниця, вона опускається. І туди на другий етаж піднімається екіпаж. Шутку я говорив, вух, такий, що може навіть не злетить, але це в шутку. На «Мрії» це пройшло дуже навіть гладко. На космос «Мрія» попрацювала лише у 89-му році і транспортувала «Буран» на аеродром Байконур. Були часи, коли стояла законсервована, нині ж возить гігантські вантажі. Її фрахтують з-за кордону. 2001-го вона побила 124 світові рекорди, бо перевезла понад 253 тонни вантажу. Ось так оплесками «Мрію» зустрічали 2016-го у Сантьяго. Гігант доправив туди із Сан-Паулу електротурбіну. Таких моновантажів літаком ще не перевозили. Для капітана «Мрії» бути зіркою уже звично, але й дуже відповідально. Очень ответственно надо подходить. А особенность есть, что это огромный, просто огромный самолет. Вот это самая главная особенность. Поэтому очень много внимания надо ему уделять на земле, потому что, чтобы ничего не поломать, успеть развернуться, потому что действительно это сложно. А в воздухе, ну, просто приятно. А от ще одна машина Ан-225 поки лишається лише мрією. Її почали робити, кажуть, готова навіть на 70%. Та наразі на завершення не вистачає ані грошей, ані можливостей, адже багато запчастин виготовляли в інших республіках колишнього Союзу. Оля Чайко, Ілля Кондратенко та Ігор Конончук. Факти ICTV.